Гучний сміх та аплодисменти. В Бучанському залі будинку культури яблуку ніде було впасти від людей. Усі небайдужі зібрались тут, аби провести перший фестиваль клубу винахідливих та кмітливих на кубок Бучанського міського голови. У фестивалі брали участь 11 команд, які приїхали з Синяка, Мироцького, Блиставиці, Ворзеля, Луб'янки та Бучі. Майже всі команди з перших хвилин підкорили залу своїми оригінальними назвами. Ну, от ви дивилися на команду? Я дивлюсь, вони встали, вони питають, ну як ми? А я такий, ну що це от таке? Взагалі, ну, як ми знаємо, акула з англійської мови shark. І тому ми вирішили отак назвати, ми ж команда, ми, можна сказати, розірвемо всіх, особливо зал. І тому ми вирішили перекласти це на англійську мову і додати «о». А ще грали команди «Луб'янські копи Ком.UA», «Всі свої», «Тільки втрьох», «Бостон Сіті», «Ворзельський квартал», «Нормальна назва» та «Фіаско». Учасники команд – юні школярі, які своїми номерами підкорювали серця глядачів. Україна! Максим, Максимушка, що ти робиш, дорогой? Хуліганиш. Максим, а ти знаєш, що Україна не попала на чемпіонат світу? Ага. Боже! Боже! Також у фестивалі брали участь і дітлахи з Мироцького. Мабуть, самою неочікуваною і нестандартною була команда «Шоколад з молоком». В її складі – і школярі, і депутати. Під час конкурсу всі учасники дотепно презентували свої команди, відтворювали на сцені яскраві комедійні образи, жартували про місто та слух народу. Де, як не тут, ми можемо виплеснути свою енергію, де, як не тут, ми можемо потішитись самим собі, так? Показати, що ми можемо, що ми вміємо, що у нас там на думці, то таке. Але ми вдячні, коротше, всім. Наші депутати найкращі! Після виступів члени журі довго радились, але зрештою обрали переможців. Ой, ви знаєте, якби не довелося визначати переможців, то пішли би з гарним настроєм. А там такі запеклі були перестрілки між членами журі, тому що всі вони гарні, вони всі неймовірні, вони всі старались, вони всі намагалися розказати, як вони люблять свій населений пункт і не забути про Бучу, об'єднати це все. Вони всі просто класні. Через того трошечки довше довелося підбивати підсумки, переголосовувати те, що такий фестиваль започаткований і він буде продовжений, уже ні в кого немає сумніву. Тож у підсумку кубок Бучанського міського голови здобула команда «Шарко». Усіх інших нагородили дипломами та солодкими подарунками. А від міського голови кожна із команд отримала грошовий сюрприз. Мілена Терещенко, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».